На навчальному полігоні майбутні слідчі, криміналісти, оперативні працівники, курсанти Одеського державного університету внутрішніх справ. І вони практикуються документувати воєнні злочини, скоєні російськими військовими. Чому це актуально, українцям не треба довго пояснювати. І ми розуміємо, яка кількість цих проваджень буде іще після звільнення наших тимчасово окупованих територій. І ті курсанти, які сьогодні навчаються на першому, другому курсі, вони, на жаль, також стикнуться з розслідуванням воєнних злочинів. Для курсантів змодельовані різні ситуації. Ось, за легендою, на місці масового захоронення виявлено тіло закатованої жінки. Треба ретельно зібрати всі біометричні дані, внести в протокол, описати територію, зробити фотофіксацію. При цьому важливо звертати увагу на найдрібніші деталі. Тому що за зовнішніми ознаками саме трупа, наприклад, це татуювання, колір манікюра, відсутність якоїсь фаланги пальця, або можна ідентифікувати особу, тому що люди, які звертаються до поліції про безвісті зниклих осіб, надають повну інформацію про особу, яку вони шукають, та вказують повну інформацію щодо її особливостей. На іншій локації – катівня. Її, за легендою, росіяни облаштували у покинутій будівлі. Тут також загиблі та чимало речових доказів. Від знарядь, тортур, молотків, ножів, протигазів до написів на стінах та слідів крові. Усі дані відправляються на експертизу. Під номером 5 було виявлено револьвер із одним зарядженим патроном в магазині. Як воно могло використовуватися? Дуже просто. Людина могла сидіти на стулі і могли крутити барабан, наставляти на нього та випитувати з нього будь-яку інформацію. Викладач зауважує, треба шукати не лише докази катувань, а й речі, що допоможуть встановити особи катів. Оскільки, знову ж таки, з досвіду і спілкування з практичними працівниками, ми знаємо, що такі випадки є. Залишають мобільні телефони, навіть є випадки, що залишають якісь документи, якісь військові документи щодо передислокування своїх підрозділів і тому подібне. І це в подальшому дозволяє ідентифікувати тих російських злочинців, які займалися такого роду діяльністю. На локації розстріл автомобіля з цивільними людьми, а це розповсюджене російське злодіяння, курсанти фіксують кульові отвори, що потім у суді можна було довести, що йдеться саме про воєнний злочин. Ми бачимо характерні пошкодження на корпусі автомобіля. Курсанти повинні це визначити, описати все чітко, тому що ймовірно, що обстріл вівся зі стрілецької зброї. Тобто ми розуміємо, що це не прильот, там ракети якогось снаряду. У виші кажуть, приклади воєнних злочинів відтворюють максимально реалістично, щоб курсанти набули певної стресостійкості та не розгубилися під час роботи. Самі ж хлопці та дівчата вже рвуться в бій, готові ходити на практичні заняття навіть у позакласний час, бо, мовляв, притягнення російських злочинців до відповідальності – частина великої перемоги. Ми цим дуже мотивовані, тому що на цей день ми бачимо, що коїться з нашою державою, з нашими людьми. І в нас те, що немає вибору, ми зобов'язані це робити. Це наша справа, це наша робота. І від цього залежить, чи підуть ці правопорушники під трибунал. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.